Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Ми скасуємо мораторій на обіг земель сільськогосподарського призначення. Як результат, ефективність та продуктивність використання сільськогосподарських земель зростатиме до 6% щороку за рахунок підвищення рівня економічної конкуренції. Йдеться в опублікованому сьогодні, 30 вересня, на сайті Верховної Ради проєкті постанови про програму діяльності Кабінету міністрів України. Про те, якими будуть наслідки зняття мораторію на продаж землі, про те, кому вигідно відкрити ринок землі, а кому збереження мораторію, говоримо з нашими сьогоднішніми гостями. Олександр Гончаров, кандидат біологічних наук, аграрний консультант. Вітаю, Олександр. Микола Іванчук, агротехнолог, консультант. Вітаю, Микола. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 76-92-33. Трохи згодом, якщо у вас є запитання або побажання, ми готові відповісти на них. А спочатку я пропоную послухати прем'єр-міністра. 25 вересня Олексій Гончарук говорив на брифінгу після чергового засідання Кабінету міністрів. Земельна реформа передбачає пакет законів про зняття мораторію на обіг землі сільськогосподарського призначення. Перший з них. Українська земля може купуватися українськими громадянами та українськими компаніями. Єдина можливість для іноземця отримати українську землю – успадкувати, але протягом року мусить продати ділянку. Передбачені антимонопольні обмеження, заборона одному власнику купити більше 15% землі в межах області. Будь ласка, пряма мова прем'єр-міністр. Є низка ризиків, ну, тобто є ціла низка речей, які потрібно зробити до того, як мораторій буде знятий. Ми орієнтуємося на те, що мораторій має бути знятий з 1 жовтня наступного року. До цього часу у нас є рік. За рік ми маємо зробити низку, ну, декілька речей. Перше, навести лад в Державному земельному кадастрі. Сьогодні ми зробили перший крок для цього. Я сподіваюся, що протягом наступних там, 10 днів ми проведемо конкурс і оберемо сильного менеджера, який там, наведе там порядок досить швидко. Друге, ну, тому що ви всі розумієте, да, там земельне рейдерство, це там оці розборки навколо Державного земельного кадастру, вони мають піти в минуле. Там нічого насправді складного немає, потрібно просто поприбирати схематоз з цих управлінь земельних ресурсів із, власне, цієї системи, яка обслуговує реєстрацію земельних відносин. Друга важлива складова – це надати українському фермеру, українському власнику землі доступ до дешевих ресурсів. Тобто, фактично, якби сьогодні у нас людина, яка працює на землі, вона, на жаль, позбавлена можливості піти нормально взяти кредит. З багатьох причин. Одна з цих причин, що вона не може нічого зробити своєю землею. Ну, тобто ти банку ніяк в якості застави цю землю запропонувати не можеш, як наслідок банк тобі не може дати кредит, ти не можеш розвиватися. Але в той самий час кредити дуже дорогі. Тому нам потрібно зробити так, щоб через рік у фермера, у, ну, власника землі були умови взяття грошей не гірші, аніж ті, які мав би іноземець, який би заходив в Україну. Ця задача непроста. У нас вже готові відповідні додаткові законопроекти, ми їх допрацьовуємо з депутатами, і, як я сказав, ці законопроекти, як, ну, частина пакету, вони будуть також незабаром, я думаю, що на наступному тижні точно подані в Верховну Раду, щоб народні депутати могли оцінити там весь комплекс нормативних документів. Тема дня в прямому ефірі. Отже, зараз я прошу вас по черзі висловитися за чи проти. Чого ви бачите більше плюсів або мінусів у можливості відкриття ринку землі і продажу землі як товару? Олександре, почнемо з вас. Почнемо. Я вважаю, що це питання потрібно вирішувати, як би це не було боляче, як би це не було незручно. Тому що колись була зроблена дуже серйозна помилка. Тобто структура відношень була збудована як ота Пізанська башня в Італії. Зараз ця конструкція може впасти нам на голову. І якщо ми продовжимо спостерігати, як воно там трохи до горизонту йде, ми колись таки отримуємо по голові тим, що було закладено, неправильно було закладено, ще, мабуть, скільки там, 15-20 років тому.
По-перше, фактично, аграрні холдинги, олігархи, ну як воно без зайвої політкоректності, скажімо, да, вони вже наклали свою жадібну руку на українські чорноземи, не тільки чорноземи, і навіть на наші темнокаштанові ґрунти. От. Є різні схеми, наприклад, договор оренди, договор емфітевзису, який теж по суті є орендою, майже на 50 років. Ну, ці подробиці я прошу трошки пізніше. Ви за відкриття ринку землі? Тому що питання є, це як нарив, як гній, який потрібно вскривати, взрізати та вичавлювати. Бо якщо залишити це так, то це буде така, як то мікробіологи кажуть, поживне середовище для розмноження корупції, зловживань та інших схем, які будуть там, у організмі держави, у організмі суспільства, десь там, не на поверхні, які ми не можемо контролювати. Дякую. Микола, будь ласка, ваша думка. Передчасно. Ми зовсім не готові для зміни того стану, який сьогодні є в земельних відносинах. І це починається з першого джерела, бо ми признали, що земля – це товар. Земля – це не товар. Вона не має, скажімо, стоїмості, да? Ціни як такої, класичної. Бо туди ні одна людина на створення цього так називаємо товару, ніхто не вклав ні одної, нічого. Але ж це стосується всіх природних ресурсів. Це газ у нас видобувається. Всі природні ресурси, але коли там що добивається, там затрати праці йдуть. Тут ніяких для цього нічого не йде. Це не товар в самому класичному стані. А тому говорити про продаж якийсь там, ну немає сенсу. Ми не можемо скласти ціни, яка ціна сьогодні землі. Ми кажемо там 10 тисяч, 12 тисяч доларів в різних країнах. Це за який період? Земля сьогодні сама може дати там десь нам на 8-10 тисяч гривень продуктів, якщо ми туди нічого не будемо вкладати. Ну, посіяли, зібрали. Але ж вона йде мільйонами років. Як вирахувати оту ціну, яка буде за 100 років, за 200 років? Це якась така придумана версія, що треба оцінити, щоб передати, назвати якусь там ціну. Що буде мінятись? Нічого не зміниться. Поміняємо власника, нічого не буде мінятись, бо відношення до землі сьогодні в нас варварське. Ми зробили що? Я почув основні аргументи, про це будемо говорити трошки далі. Зараз я хочу запропонувати відеосюжет. Тобто ви висловилися, ви за, ви проти. Відеосюжет, над яким працювали наші колеги Олександр Грейс, Василь Філімон, Сергій Коропятник та Ігор Чорний. Вони спілкувалися з експертами також, саме з приводу того, які будуть плюси і мінуси у зв'язку з відкриттям ринку землі. Будь ласка. Ринок землі треба було впроваджувати ще 30 років тому, вважає фермер Руслан Народа. Він трактує ініціативу уряду так – збільшиться кількість фермерів, робочих місць та податків. В той же час висловлює сумніви – законопроект недосконалий. У мене є взагалі сумніви, що будуть радитись з якимись асоціаціями фермерів чи з професійним середовищем. І це в першу чергу і викликає занепокоєння. Ми не знаємо, що буде завтра, якщо дві чи три чи п'ять людей в уряді будуть вирішувати таке питання, якому треба підійти з мудрістю. Бо тут не можна зробити так, щоб і вовки були цілі, і овці ситі. Бо хтось постраждає обов'язково. Не може в цьому питанні бути такого, що всі будуть задоволені. Постраждають або люди, або підприємці, або фермери, або країна в цілому. Руслан Народа каже, від цього законопроекту у прибутку будуть ті люди, які не могли раніше продати землю. У звичайного фермера немає грошей, щоб купити стільки землі, скільки він зараз обробляє. Керівниця насіннього господарства Надія Іванова каже, варто захистити купівельну спроможність малих та середніх фермерів. Я чула, що готуються законопроекти про обмеження великими корпораціями, іноземцями і таке інше, якщо вони будуть супутніми законами до цього закону або війдуть до складу цього. Я сподіваюся, що це не кінцевий проект, і тому
у цьому сенсі він буде доопрацьований, щоб захистити саме середнього і мілкого сільгосптоваровиробника. Надія Іванова звертає увагу, що об'єднані територіальні громади отримують освітню та соціальну галузі, розвивати інфраструктуру. Із введенням закону про ринок землі вони змушені будуть шукати нові джерела наповнення бюджету. Сільський голова Галицинівської громади, що у Вітовському районі, Іван Назар, каже, законопроект про обіг землі насторожує в контексті його реалізації. Сумнів тому, що багато що є пережито, робимо одне, а виходить друге, отримуємо. Поки що на даний момент ми задоволені від того, що в нас є. Ми отримуємо нормальні надходження від земельних ділянок, від оренди землі, від податку на землю. А як буде продаж землі, як воно відбудеться, на яких відносинах, на яких, як казав, якостях, будемо бачити. Головна бухгалтерка Галицинівської територіальної громади Людмила Зіневич каже, якщо законопроект затвердять у тому вигляді, який він є зараз, то їхня громада може втратити приблизно 1,5-2 мільйони гривень. Якщо вся земля, яка є зараз в оренді, там, де ставка 12%, перейде в приватну власність, де максимально може ставка бути скільки 3, здається мені, відсотка, то я думаю, що трохи гірше стане. Руслан Народа впевнений, не всі люди продаватимуть свої земельні ділянки. Говорить також, що агрохолдингам фінансово буде важко викупити угіддя, які обробляють. А вартість землі має бути обґрунтованою. Ціну встановить ринок. Зараз дуже багато фахівців з уряду кажуть, що у нас несправедливі орендні відносини, що оренда землі занижена. Вони навіть не знають, що ринок навіть настільки конкурентний в орендній платі, що 2-3 фермери конкурують між собою і навіть роблять для себе невигідним, до такої ступені піднімають орендну плату, що навіть невигідно займатися сільським господарством. Тобто конкуренція висока. Коли відкриється ринок землі, конкуренція буде висока. І я маю сподівання, що люди будуть сидіти і приймати пропозиції від різних фермерів, хто за яку ціну хоче купити. Моє особисте переконання, що 100% українців не побіжить прямо завтра продавати свою землю. Вони розумні. Коли людині треба не якось в сіру, а в білу піти і нормально заключити, нормально, не боячись, як воно буде, піти до нотаріуса, скласти договір, отримати кошти і нормально розпорядитися. І коли цей ринок в білу, то обидві сторони виграють. За інформацією Головного управління сільського господарства і продовольства Миколаївської обласної державної адміністрації, в області 1 700 000 гектарів ріллі, 371 тисяча 600 гектарів сільхозпугіддя. І ще одна ремарка від представника центрального органу влади. Як заявив спікер Верховної Ради України Дмитро Разумков в інтерв'ю виданню «Цензурнет», треба підходити до цього питання виважено та збалансовано. Треба врахувати інтереси держави, тому що у власності держави дуже багато землі, яку сьогодні обробляють, на корупційних засадах. Це по-перше. По-друге, ми не розуміємо, скільки землі знаходиться у власності держави, сказав в інтерв'ю спікер Верховної Ради. Через рік нам пропонують уже відкрити ринок, а скільки землі в державі, ми ще не знаємо. Отже, ви висловили свої основні аргументи. Тепер я хочу логічно поцікавитись у вас. Ви, виступаючи, Олександре, за відкриття ринку землі, тим не менш, наскільки я зрозумів, бачите певні небезпеки. Як зробити так, щоб, наприклад, щодо іноземців, зрозуміло, офіційно вони не мають права купувати. Як щодо вітчизняних латифундистів, бо обмеження 15% в території сільгоспугідь в області, якщо по всіх областях 15%, то це буде вагомо. Так? Звісно, що це буде дуже вагомо, особливо якщо є суміжні області, так, і можна трохи взяти ось тут у Кіровоградській, тут трошки у Миколаївській. Одеській. Трошки одеській. Або ще такий варіант, як у Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській. Наскільки це може бути небезпечно? Це може бути небезпечно, по-перше, тому що, як ото була така казочка про, а чиї це вони маркізи Карабаса, а чиї і так далі, далі, далі. І все це буде один маркіз.
От. А якщо там буде один маркіз, то все інше буде гнутися під цього маркіза. Ну, ми всі люди дорослі і знаємо, що місцеві органи влади не будуть кусати та сваритися з тим, хто дає гроші. Тому гроші якості податків в даному разі. Гроші якості податків та гроші в якості інших якісь, як то кажуть, вливаній. Тобто сільській раді потрібно дах. О той самий, не кримінальний дах, а звичайний. Пішов, покланявся, отримав гроші. На наступне рішення, яке буде сільський голова вирішувати, на чиї буде користь? Звісно, що так. Та інше таке. Те, що раніше було пов'язано із так званими базовими господарствами, конкретні місцевості. Саме так, але це буде єдина якась структура, яка буде контролювати, наприклад, 2, 3 чи 4 райони. От, і буде мати дуже великий вплив. Тобто потім, якщо буде це розгортатися, ми можемо опинитися майже як у Латинській Америці. Тобто є латифундіст, є якісь мілкі фермери, і в нього є питання. Він хоче ось це. І він це отримає. Миколо, основна ваша теза – те, що земля не може бути товаром. При цьому ви за те, щоб власник паю в даному разі міг розпоряджатися, користуватися, передавати у спадок. Да. Чи достатньо цього в економічних умовах? Я вважаю, що він і може продати, але він має продатися державі і українській державі, а не українцю з трьома паспортами. Тобто все ж таки ви за продаж, але я державі. За продаж, але він передчасно. Я за те, що можна було б землею користуватись. Від не сама земля, володіння землею має бути. От, передаватись, продаватись, відчужатись. А не сама земля. Вона є державна, вона всенародна. Ми це зробили як квартиру. Ми квартиру можемо продати, ми і землю можемо продати. Ми не можемо. Але я хотів би друге сказати. У нас є холдинги великі, мають по 600 тисяч, 700 тисяч гектарів. Чи правильно вони її використовують, цю землю? Давайте ми подивимося, наскільки воно впливає на розвиток села. Вони ж там абсолютно нічого не роблять. Показали там, він з дорогу зробив бетонну від контори до цього, до машини. До гарману. До гарману, так. І все, на всю Україну показали, який величезний. Від 400 тисяч гектарів землі він дорогу зробив. І катаються діти на велосипеді, і радість велика. Що ще зроблено? Давайте візьмемо конкретний приклад. Але ж ви водночас виступаєте за збереження такої ситуації? Я не за збереження, я за те, щоб поміняти взагалі відношення до землі, бо таке, як сьогодні є, воно пагубне. Яким чином? Дуже простим чином. Ви дивіться, що ми робимо. Ми сьогодні маємо експортний товар, сировину. Ми в 2017 році ми продали 49,7 мільйонів тонн зерна. Мудрі люди писали, імпортує зерно економічно і технічно відстала країна, в той час як розвинені країни використовують своє зерно і купляють інше. Ми продали на 9,6 мільярда доларів зерна і в зерні вивезли поживних речовин, які перевезти мінеральні добрива, на 23 мільярда гривень. На сьогодні це тих же 9 мільярдів доларів. Ми висмоктуємо, ми вижимаємо з землі все, що є, не вкладаючи туди. Ну, мабуть, 25% вкладаємо, і то не те, що потрібно. Ми йдемо в нікуди. Ви говорите про додану вартість, зрозуміло, але це майже філософське питання. Я хочу сказати, що відношення... Як змінити ситуацію? Як змінити? Треба, щоб було чітке відношення і щоб дивилися, що роблять люди з землею. Хто буде дивитися? Контролери? Держава має це робити, раз. І не має вона відсторонюватись від цієї важливої справи. Ви подивіться, в Німеччині, якщо в нього написано, що має сидират рости, хай він візьме хоч 10 кілограм трави звідти і дасть корові. Завтра в нього заберуть квоту на те, що він має продати продукцію, він її не продасть. Оце вам демократія. А в нас що хочете робиш? Бур'яни позаростали, цілі там поля пусті ходять, ніхто нічого не робить, ніхто нічого не знає. Ми цим не поміняємо нічого. Через те, що це 15%, це 6 чоловік буде керувати в області. 6. Вони між собою будуть домовлятися і будуть
платити чи не платити. Сьогодні фермер получає не так вже й сильно й бідно, розказують там. Він сьогодні получає 4 тисячі гривень з одного за один гектар паю. З паю. 4 тисячі. Скільки треба платити? На мою думку, треба платити стільки, скільки родить земля. Тобто є природна родючість землі, вона може дати 2 тони зерна. 2 тони зерна – це 8 тисяч гривень. Він сьогодні получає 4 тисячі за пай, але він не вносить туди ні насіння, ні обробляє, ні засоби захисту рослин, не збирає, нічого не робить. Він сидить вдома, п'є пиво і получає 4 тисячі. Якби він це все зробив в себе, то він би якраз оцих 4 тисячі він отримав, він би отримав би стільки виручки взагалі. Запитання до вас обох. Чи може бути нормальний, природній, економічний ринок землі, земельних відносин без можливості землю продати або купити? Олександр. Не може. Земля є засобом виробництва, земля є товаром, земля є ґрунтом під ногами, земля – це є земля. Земля – це є місце, де мешкають живі організми, і все це земля. Але якщо ми кажемо про сучасне суспільство, є універсальний такий засіб вимірювання. І це не кілограм, і не метр. Це долар або євро, тобто гроші. Якби ми не хотіли сказати, що ось є таке питання, яке вище за гроші, звиняєте, коли приходить певний час, кожен що чекає? А де пенсія, стипендія або заробітна платня? Тому будемо говорити про гроші. От. Земля у більшості країн є приватною. Ну, за виключенням, що у нас там, Корея, яка там північна, Куба, Венесуела. Ну, тобто ось таке. От. Ізраїль не хоче розподіляти ту землю, вона в державній власності. Але інша країна, наприклад, Канада, більша частина землі, вона є приватною. Польща, Угорщина, Румунія, наші оці сусіди, які з такого загального радянського минулого, от, вони теж прийшли до того, що земля у них є приватна. Але є засоби захисту власних громадян та власної землі. Тобто у Угорщині, наприклад, землю може купити якийсь іноземець, але 500 гектар, якщо він є не юридичною, а суто фізичною особою. В Польщі тільки у 2016 році землю може купити іноземець. До того, з 92-го року, у Польщі був дуже непогано розроблений механізм от, регулювання цих взаємовідносин з власними громадянами. Що ми маємо? У Польщі майже 90% сільськогосподарських земель обробляється сімейними фермерами. Тобто сімейна ферма десь приблизно 5-7 гектарів, і оце є ті люди, які працюють на землі. У Канаді 92 або 94% теж обробляються сімейними фермерами. Тобто, Олександр, у нас буквально хвилини-півтори залишається. Микола, мушу вас спитати. Те ж саме запитання, чи може бути нормальний ринок земельних відносин, ринок землі без можливості її продажу? Може, ну, з точки зору економічної. Ну, можуть бути нормальні. Ну, я за то, хай вона там буде чи куплена, чи не куплена. Де сьогодні той, хто має пай, це так. Продав і гудбай. Получив, сьогодні вже прицінили, що буде 700-600 доларів за один гектар. От він получив за... Якщо ти хату свою продаси, то теж гудбай. Якщо він... Якщо що? Якщо хату продаси або машину, ні, ну, ти ж теж її вже ну, не маєш. Хату ти можеш нову купити, а ти тут нічого не купиш і нічого не зробиш. Ну. Тут все. Ти кожен рік маєш по 4 тисячі ти маєш, можеш 20, 40, діти, внуки. А ти получиш один раз за по 600, 2400 доларів, і що ти з ними зробиш? Купиш що-небудь? Не купиш. Ми не готові до цього прийти при такій ціні, яка сьогодні є. Вона ніяка. Це раз. Друге. Ми не можемо підняти сільське господарство без тваринництва. Чого в нас лишнє зерно? Нема кому поїдати його.
І скільки б ми не робили, ми ж не зробимо переробку його. Через те, що... Дякую. Дякую. Питання комплексне. Напевно, доведеться повертатися, тому що багато про що ще можна говорити. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.